Вітаю! Мене звати Богдан Сиванич і це передача Лемко FAQ, на якій ми даємо відповіді на важливі і актуальні питання, які стосуються лемків та лемківщини. Зокрема, вже вийшли випуски про хто такі лемки, про мову лемків і навіть про найвідоміших лемків. А сьогодні буде відповідь на запитання, яке доволі часто нам адресують. Це питання «Розкажіть про діяльність вашої організації «Молода Лемківщина», тому ми підготували 10 цікавих фактів про діяльність Молодої Лемківщини. Факт номер 1. Наша організація об'єднала молодих представників третього покоління переселених до України лемків. Сама ідея організації зародилася під час поїздок на лемківські ватри у 2000-х роках, а у 2008 році був організований лемківський вертеп, який став початком діяльності організації «Молода Лемківщина» у Львові. Учасники цього вертепу створили ядро майбутньої організації «Молода Лемківщина». У перші роки існування ми намагалися зберігати, відтворювати лемківські традиції, проводили різні заходи, гаївки, вечорниці. Згодом ми почали творити власні авторські проекти, такі як мапа та екскурсія «Лемківські місця Львова», проект «Лемкоспіви в авто». За час свого існування Молода Лемківщина реалізувала більше 20 проєктів, провела більше сотні подій і стала активним учасником молодіжного лемківського руху у світі. Факт номер 2. У нас є два рівні членства. Це дійсне членство і асоційоване членство. Дійсними членами є ті учасники, які готові брати активну участь у реалізації проєктів, долучатися до проєктів. Також розуміємо, що багато хто симпатизує нашій діяльності, тому ми їм пропонуємо асоційоване членство, щоб вони могли долучатися до нашого молодіжного лемківського руху. Факт номер 3. У нашій організації кожного року відбуваються загальні збори, на яких ми вибираємо голову та правління організації. З самого початку діяльності нашої організації ми вирішили надати можливість активним учасникам ставати головами організації, тому в нас відбувається така часта зміна. Кожен учасник чи учасниця має можливість реалізувати власне бачення і власні проекти, перебуваючи на посаді голови організації «Молода Лемківщина». Факт номер 4. Ми маємо сформовану місію та візію організації. Ми хочемо зберегти і примножити лемківську спадщину та інтегрувати лемків у єдину спільноту, у якій Молода Лемківщина виступає платформою для реалізації як локальних, так і глобальних проєктів. У своїй діяльності ми спираємося на 3 головні принципи. Перше – це є сучасність. Ми творимо сучасну культуру, використовуючи надбання лемківської спадщини. Це відкритість. Будь-хто, хто шанує лемківську спадщину та культуру і готовий працювати для її розвитку, може долучитись до нашої організації. І також добровільність. Кожен здійснює свій внесок у діяльність організації та творення лемківської культури відповідно до своїх можливостей та зацікавлень. Факт номер 5. Членами Молодої Лемківщини можуть бути не лише лемки. Як уже згадувалось, для нас важливий є розвиток саме проєктів, пов'язаний з творенням сучасної лемківської культури, і ми також хочемо зацікавити людей, які навіть не мають лемківського походження, долучатися до цього лемківського руху, тому ми цілком з радістю приймаємо всіх, незалежно від походження, хто готовий спільно з нами творити цю лемківську сучасну культуру. Факт номер 6. Ми не намагаємось відтворювати культуру 30-х-40-х років. Багато людей вважає, що лемківське – це обов'язково має бути те, що було втрачено внаслідок переселень після Другої світової війни, що це потрібно відтворювати, зберігати, рятувати. Ми хочемо вийти з цього кола, тому намагаємося пропонувати різні сучасні варіанти, сучасні формати. Зокрема, ми хочемо зацікавити і залучити молодих людей, які вже майже не знайомі з традиційною лемківською спадщиною.
Факт номер 7. Найпопулярнішим проектом молодої Лемківщини є проект «Лемкоспіви», ініціаторкою та ідейницею якого є Наталія Кухар. Цей проект розвивався вже у різних форматах, від пісенних зустрічей, яких було проведено вже понад 100, не тільки у Львові, а теж у різних містах України і навіть за кордоном, у Сполучених Штатах Америки. Також був телевізійний формат «Лемкоспіви в авто», вийшло 35 випусків в Україні і ще 6 випусків, які були зняті в Сполучених Штатах Америки. Проект далі продовжує розвиватися і має своїх прихильників та прихильниць. Факт номер 8. Ми розробили інтерактивну мапу міст та сіл Лемківщини. Для багатьох людей, які знають, що мають походження з території сучасної Польщі, часто постає питання, чи були предки з Лемківщини. На цю мапу є нанесені міста і села Лемківщини, де кожен охочий зможе перевірити, чи належало це село до Лемківщини. Також на цій мапі є коротка інформація про ці міста і села, про відомих людей, які там проживали, а також навіть про сучасних людей, чиї корені, чиї предки походять з цих місцевостей, тому навіть можна познайомитися і обмінятися інформацією. Мапа знаходиться на нашому сайті, посилання на неї ми розмістимо в описі під відео. Факт номер 9. Ми розробили мапу і маршрут «Лемківські місця Львова». В рамках цього проєкту ми відшукали у Львові місця, які пов'язані з життям та діяльністю відомих лемків, і нанесли їх на мапу. Всього це 28 місць, які пов'язані з понад 30 лемками, що проживали у Львові. Також на основі цих досліджень ми склали екскурсійний маршрут «Лемківськими місцями Львова», тому проводимо такі екскурсії. Якщо б ви хотіли детальніше про це дізнатися, то на нашому сайті ви можете замовити цю екскурсію. Посилання є в описі під відео. Факт номер 10. Ми є активні у всіх основних соціальних мережах. Ми дуже активно розвиваємо нашу сторінку у Фейсбуці, там кожного дня з'являються різні публікації. Також ми активні на Ютубі, у нас є декілька різних проєктів, тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі до відео, які вас зацікавили, тому що завдяки цьому ці відео, ці матеріали зможуть побачити більше людей. Але на цьому наша присутність у соціальних мережах не завершується. Ми розвиваємо свій Інстаграм. Якщо ви активний поціновувач і учасник Інстаграму, будь ласка, слідкуйте за нами там. Якісь актуальні новини, інформацію можна знайти в наших каналах у Телеграмі, Твіттері. Хочу подякувати тим, хто підтримує наші проекти, зокрема на Патреоні. Також я хочу привідкрити таємницю, що готуються 2 наступні випуски Лемко FAQ про те, звідки взялися лемки, і про переселення лемків та акцію Вісла. Будь ласка, також напишіть в коментарі, яке з них ви би хотіли побачити першим. На цьому все. Всього найкращого і до наступних зустрічей.